Жителька Бучі Аліна Лізунова власноруч збирала підписи містян за створення скверу біля Кампи. Жінка розповідає, що торік на сесії міськради депутати прийняли рішення передати земельну ділянку площею 2 гектари по вулиці Лісова 1А у постійне користування КП «Бучазеленбуд». Хоча голосування пройшло восени, але досі парк не створюється. І ми вирішили якби підбадьорити місцеву владу і зібрали підписи жителів Бучі, причому різних районів цього міста, за створення парку вже в цьому році. Наразі разом з дизайнерами активісти розробили проєкт повноцінної зони відпочинку на цій ділянці. Та навіть придумали, як використати фундамент недобудованої багатоповерхівки, на яку кілька років тому наклала арешт прокуратура. Ми робили консультації з дизайнерами, ми робили соцопитування в людей, що вони, як вони бачать далі розвиток тої ділянки. І запропоноване рішення зробити там спортивні майданчики, це може бути футбол, баскетбол, скейтборд-парк. В нас є візуалізація, де саме зроблено скейтборд-парк, саме в тому місці, де почали заливати фундамент. Понад 500 підписів активістка вирішила передати особисто бучанському голові Анатолію Федоруку. В свою чергу він розповів процедуру подання заяви для подальшого розгляду у відповідних структурах. Прекрасна ініціатива. І надзвичайно приємно, що ви дійсно не звели її суто до власного будинку, в якому проживаєте, а взяли географію міста, охопили. У власному будинку, звісно, всі підписалися через що, за. Дану пропозицію, будь ласка, зареєструйте, подайте в СНАП, і архітектор міста обов'язково розробникам генерального плану внесе пропозицію, виходячи з даної ініціативи, щоб в генплані відобразити, як землі рекреації, землі оздоровчого призначення, чи є паркова зона, який класифікатор вони вже там визначать, для того, аби в генеральному плані було відображено належно. У міській раді також розповіли, у подальшому майбутній сквер хочуть об'єднати з територією Бучанського міського парку. Втім, спочатку треба врегулювати питання з ділянкою фундаменту, адже вона досі знаходиться під арештом прокуратури. І будь-які роботи на ній заборонені. І крім того, ми вже звернемося до Північного апеляційного суду, що справа зараз господарська там знаходиться, що все-таки вони скасували арешт по господарській справі. Тож поки дане звернення Аліна Лізунова зареєструвала у ЦНАПі. Нагадаємо, що у 2018 році на цій ділянці для зведення висоток Orlan Invest Group, нині забудовника-боржника Антона Морончука, знищили унікальний дубово-грабовий ліс. Тоді робітників з бензопилами захищали молодики спортивної зовнішності, які навіть стріляли по представникам громади. Поліна Бойко, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд».